засідання Миколаївського клубу директорів завітали представники потенційних інвесторів з Німеччини. На виїзній нараді в обласній науковій бібліотеці миколаївські підприємці представляли як свій вже працюючий бізнес, так і нові проекти. На Миколаївщині триває активне залучення інвесторів для малого та середнього підприємництва. Якщо ще нещодавно бізнесмени орієнтувались на вітчизняних інвесторів, то наразі мова йде про залучення коштів з Європи. По приглашению наших партнеров, партнерской платформы и, в частности, клуба директоров вашего чудного города, для того, чтобы пообщаться с представителями бизнеса, более предметно ознакомить их с нашей программой и, возможно, предложить им нашу программу как инструмент развития внешнеэкономического потенциала их бизнесов. Співпраця з країнами Євросоюзу – невід'ємна частина євроінтеграції. Але ситуацію ускладнює низка несприятливих для залучення інвестицій факторів, а саме збройний конфлікт на Донбасі, високий рівень корупції та нестабільне економічне становище в Україні в цілому. Германська торгово-промисловна палата провела дослідження того, куди з більшим інтересом німецька економіка вкладувала гроші в 2016 році, і определила цікаву статистику. Металлургическая продукция снизилась порядка 40% экспорта в Германию, но взамен этого растет легкая промышленность. Найчастіше українські товари не поступаються в якості своїм закордонним аналогом, а нерідко залишають їх позаду. Але на європейському ринку про них мало хто знає, тому вони і не користуються попитом. Почав співпрацю з Германією, українські компанії приобретають колосальний імідж, тому що Германія, як всі знають, це четверта економіка в світі. Наразі миколаївські підприємці лише роблять перші кроки до співпраці з європейськими інвесторами. Попереду ще багато праці, презентацій та захистів бізнес-ідей. Перед тим, як миколаївський бізнес вийде на терени міжнародної торгівлі. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.